Такі у нас пляжники і пляжниці. А в гамачок. Це наші каченята, отакі повиростали. І зовсім-зовсім не мають совісті. Лілійник Вельвет Трон. Кажуть, що він може на одному квітоносі тримати 35 бутонів. Ну, я про це не можу сказати поки що. У мене для нього не створені такі умови, щоб він так жирував. Але рослина богемна. Оксамитові квіти, які живуть лише один день. Але який це день? Коли ти такий малий, що хоста – це для тебе наче притулок для велетнів. Дуболиста гортензія дає такий запах в саду. Приваблює багато бджіл. Вони вже поїли всі помідори, які в мене позав'язувалися. Вони їх поїли зеленими. Люблять вони томати. От вже попи білі, вже не зовсім вони жовті. Так чалапають по моїх квітах. Дивні тварини в дивному лісі. Вони літають, наче метелики, з першого дня. От як вилупився з яйця і вже літає. Дивіться, як у мене все тут прибирається чемненько. Мені не треба тут робити, боротися з бур'янами. Все у мене роблять вони пілінг і цей лазерну епіляцію всім моїм грядкам. Вискубують все маленьке, що тільки вилізло з землі. Великі рослини їх не цікавлять. І в цьому цінність, що поки рослини росли, вони сиділи на яйцях. І рослини змогли вирости. А тепер, який бур'ян вилазить, то вони все прибирають. І всіх комашок збирають, виходять. Все тут у нас під контролем. Вони не грибуть, як курки. Але ламають, якщо сядуть зверху.
це ваза стирчить, щоб не накололися. А палка стирчить, щоб не сіли зверху на рослину. Все взаємопов'язане. І я не люблю слово садівник, і я не люблю слово господар. Ці два слова мені здаються несумісними з словом сад. Вони достатньо грубі. Я не знаю, як назвати людину, яка наводить тут порядок в своєму саду, так трошки тільки підскубуючи зайве, щоб не порушити гармонію. Вона наче так з куща визирає і інколи щось коректує. Хто ми з вами? Я не знаю. Ельфи? Може. Чи гноми? Це якось більш пасує до саду. І додає якоїсь казковості. Ну от подивіться. Оці наче бур'янчики. От з них оцей пушок. Ну хіба він не красивий? Треба тільки побачити. У звичайної людини немає часу на те, щоб побачити красу в нашому світі. І це велика проблема, до речі. Всі ці папороті, вони всі різні. Такі лісові куточки в саду, ну це щось. Воно, мені здається, дорого коштує. Це така якась природня гармонія. А ось і Мюрленбекія, яку я викинула з дому. Якщо хтось дивився і пам'ятає, ще було холодно, і вона пережила мінуси, серйозні мінуси. І мінус 5 вночі вона пережила класно. Отут уже на горці. Тому що вдома вона у мене загиналася. А тут їй класно. І, мабуть, я її залишаю в цьому році на зиму. Трошечки прикрию і подивлюся, що з цього вийде. У німців вона зимує. Ну, подивимось, що буде у нас. В таких темних куточках саду білий колір – це скарб. Він висвітлює. А ось я хочу показати, як виглядають хости миші. Мишку не побачиш, якщо вона росте на землі. Ну, побачиш, звісно ж, але це не так, як коли вона росте в горщику. Вона і наростає класно в горщику і створює такий природній букет. Ця миша у мене зимувала в цьому горщику, лежачи на бочку. А ось мишка в землі. Звісно ж, вона... Ой, це не її підпис, це чуже біля неї, але все ж таки я хотіла показати, що її легко загубити так серед високих рослин. А ось що я можу цікаво показати. Це у мене зацвіла садова гарденія. Може, вона вдень виглядає не дуже, вона так вивертає свої квіти назовні. Зранку вони іншого вигляду мають. Але все ж таки, ось такі піпки у них стирчать.
це перший раз вона у мене цвіте після зими, яку провела зі мною. В тому році вона цвіла, але це було голландське цвітіння. А це вже вона трошечки знята з наркоти, з добрив, стимуляторів. Вона перезимувала. Отак вона скидає торішнє листя і одночасно цвіте. Вона ще маленька, зимостійкість у неї мінус 20, але щось мені страшнувато її залишати, якщо чесно. І я вагаюся, не знаю, залишу я її чи заберу. Ну, на цьому, мабуть, все. Дякую, що були зі мною. Я вам дуже вдячна за ваші коментарі. Стільки доброго ви написали. Всім-всім вдячна. Вибачте, що я не відповідаю, тому що зараз у мене щось дуже скрутно з часом. Трубчасті лілії класно вписуються в такий от садовий куточок, схожий на ліс. І знову Вільвет Трон. Флокси, які висотою лише 50 сантиметрів, не більше. Люблю їх, тому що вони не заважають. Якщо вам десь зустрінуться, беріть, не вагайтеся. Dancing Queen. А ось Brave Attempt, який я зіпсувала. Не можна під ялиною саджати такі коштовні хости, тому що з ялини падає оце таке липке, такий ялиновий мед, начебто, дощем. І він, по-перше, змиває восковий наліт, а по-друге, оця смакота вся, вона липне і на неї зверху весь пил, і все. На цьому краса хости закінчується. Вона стає брудна назавжди, аж до наступного року. Хоста Sister Act. Поки що я не можу сказати, чи красива вона, чи ні. Вона красива, звісно ж, але такого видатного, щоб я сказала, що вона притягує око, поки що я не можу побачити. І ось знову Little Gem грається зі мною, випустив два бутона і чекає. Ну, чекай. І поки ти стоїш з бутонами, я покажу дещо цікаве. Дехто у мене теж випустив бутони.
щоб привернути мою увагу і сказати: краса не тільки в саду. Тебе чекає краса вдома, а ти нас зовсім-зовсім покинула. Отже, моя монстера Альба, вона вирішила поквітувати. Поки тут я бігаю по саду, я спробую згадати і підійти до неї, коли буде темно. Показати, як це красиво. Ану, давай, покажись. Ну, вона ще не повністю розпустила квітку, але ось так. На цьому все. Пока-пока. Нехай вам вночі сняться тільки красиві квіти.